Активіст Олександр розповідає, чому вирішив підтримати Сергія Стерненка, прийшовши на акцію. Я виходив завжди на суд, їздив в Одесу, прямо туди, знаєте, був навіть на останньому цьому суді, коли Стерненка засудили. Стерненко – це наш великий патріот, ви розумієте, не просто патріот, а великий патріот. Це дійсно є символ України. І я вирішив його підтримати не просто душею і серцем, і всім єством своїм, розумієте, все. Тому що таких людей, як Стерненко, я вважаю, в нас дуже мало в Україні. Хмельченка Христина пояснює свою сьогоднішню позицію. Я тут, тому що я не маю змоги бути зараз в Києві. Зараз основний протест на Банковій. Але протести по місцях важливі, тому що важливо показати, що вся Україна виходить, тому що ми маємо відстоювати взагалі правову державу і правове суспільство. Те, що зараз відбувається, суди як по Ріфмастеру, так по Дугарі, так само по Кузьменку і так само по Стерненку, так само по Фортуні, про яку взагалі мало хто знає, це все є цілеспрямоване переслідування патріотичного суспільства. Христина додає, як дізналась про акцію. Соціальні мережі. Я, в принципі, відслідковую, тобто всі, хто зараз відслідковує Київ, це синхронні акції, вони проводяться всюди. Організаторів акції не було. Люди самоорганізувались через соціальні мережі, каже один з учасників акції Олег Черненко. Це спонтанна масова акція, тому тут всі організатори, всі зійшлися через відчуття справедливості. Тому що ми не можемо відчувати себе захищеними, це вже пішла мова про елементарне відчуття безпеки. Якщо такі акції, потрібно приходити, висловлювати свою позицію, тут немає нічого такого протизаконного, люди мають право на протест, люди мають право висловити свою думку, а влада повинна почути. Що планують робити у разі відсутньої реакції від влади на акції протесту, Олег Черненко додає. По-перше, будемо говорити голосніше, можливо, це якась така тимчасова глухота, а далі будемо дивитися по ситуації, тому що тут нічого не можна прогнозувати, як себе поведе влада, як себе знову ж таки поведуть люди на протестах, тому що це абсолютно різні люди з абсолютно різними настроями. Тому тут лише діє по ситуації. За словами начальника сектору превентивної комунікації Нацполіції Павла Танасієнка, на акції перебувало 70 осіб. Порушень зафіксовано не було. Акція протесту в Хмельницькому тривала близько години. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.